прилетів. Лети додому, чувак. Дивись, який вітер, яка хмара. Ладно, щас принесу тобі хліба. Вау. Воу-воу-воу, ти там? Так, коротше, дивіться, я скидаю паску. Чувак тупо, коротше, кидає вниз, а він дропає, щас дуже тягло. Мой выбор. Тяло, дел. Офигенный градус. Короче, я вставил карточку, так что замість цього сюда, короче, замість цього роз'єм. І все, і нема карточки. Я не знаю, як достати, блін. Вставати ножом карту. Сидів просто. Короче, перевернув маку, так потрусив. І майже достав. Ура. Давай, що там, постріляйся. Що це тебе даже? Ах, ти ж покажи нам лосіни якісь купи собі. Доброго дня! Мело їде в поход, і він не буде купати трейлер, і купи собі даже в поход. Да, да? В хенді надо. В хенді все тягово продається. Це не в хенді, це в стоковому хенді. А, поняв. Що? Ну ж, на йопта. Ховаєш тупо на що? Ну не ховаю, я поняв. Так, йогурт. Короче. Зараз я снідаю суп, салат, капуста, гречка, рідіска, сир, бутерброди з сиром, багато сиру, я дуже люблю сир. І їду на трейлер. Тільки чучело, блядь! Ти що, сука, розмінялась, блядь, тільки на 100 рублів, блядь! Хоч! Будь нормальний, пацанок, ти чого, блядь? Ліхтів. Все, можна так знімати? Без лиця? О, бідненька якась. Попеклася, але... Яку піцу за то зробили? Да, прикусили. Клас. Краще, ніж в ресторані. На піцерію. Я думаю, що з цих шузах трохи недобно буде копати. І тип, да, тут. Тільки подошва. Любненька. Думаю, стригтись. Стригтись чи не стригтись? Але немає часу, тому що я будую трейлер. Не. Я приїхав на трейлер і тут вже чекають пацани, які хочуть допомогти покопати. Привіт! Те, хто не хотів попасти в відео, привіт, попав. Привіт. Пацани, поможете лопати взяти? А, пішли. Не виїжджав на нього. На кого? На трейлер. А, навчіться. Для цього не зроблені, щоб вчитись. Сьогодні я розмовляю на українській мові виключно. Не з'їжджай оттуда! Ти радіус портиш, пацан! Пацан, а ну-ка, йди не сюди. Я ж тобі кричав, не з'їжджай, чого ти з'їжджаєш? Не з'їжджай, знаєш чого? Бо коли ти з'їжджаєш, радіус загладжується верхушка. Чия? Ну він стає полукруглим, а він має бути гострим, щоб вилітати. Радіус портиш, поняв? Більше так не будеш робити? Ні. Молодець. І всім кажи так, поняв? Тоді можна кататися. Чи ти вимазаний тут? Де? Хліб якийсь, правда? Де? Он тут. Тут. Не можна. Що там? Скажи. Де? Додому до Сані їдеш?
То мілко, скажи, хай покопає свого став. Чуєш? Можеш помогти покопати, щоб я сам не копаю. Взяв 4 лопати, ви роз'їхались. А? Що ти кажеш? Хорошо, давай. Я взяв 4 лопати, і бо тільки що тут було 4 хлопці, 4 пацана. І тільки їх сюди приніс, один вже поїхав, один залишився, сказав, що йому треба їхати, а третій попросив залишитись, допомогти копати, він сказав, що він приїхав за другим. І нікого не залишилось. Ніхто не приїхав, ні третій, ні другий, і я залишився сам з 4 лопатами. Ну, і коротше, як бачите, піду копати. Тільки приїжджаю, бачу, що хтось катається. Думаю, зараз буде, нормальна тусовка копати, але всі зникають кудись. Чому я копаю? Не тому, що в мене болить рука, я не можу нормально кататись. А тому, що я зацікавлений в тому, щоб в нашому місті було щось для розвитку. Тому що все, що в нас було до цього, всі 10 років, яких я катався, все було на розвиток якийсь, але не такий, який потрібен. Тому що я зараз стою тут, де я стою. Тобто, можна сказати, я не розвивався. І з недавніх пір я їздив в Барселону, в Краснодар, катався на трейлах. Я зрозумів, що нам потрібно щось подібне, щоб розвиватись. Тому що саме там я усвідомив, дуже пізно, але усвідомив, що без цього не вийде навчитись нормально кататись технічно. Дуже технічно і дуже гарно. Тому я буду будувати сам. А колись, можливо, хтось каже, дякую, не знаю, мені це все рівно, просто я хочу сам кататись, для себе будую. Тому що взагалі немає де кататись. Тобто є скейт-парк, але в ньому тільки 3 фігури World Skate Parking Ukraine, як я вже казав. Ну і ті фігури, тобто вони жахливі зовсім. Але там багато людей. Там багато людей. У передніх частях, частинах був Єгор, ось він там з білої емблеми катається, King Street. Той, хто казав, що мало швидкості, зараз дивиться в камеру, що я його знов знімаю. І... Ну, Єгор, коротше, сказав, що не може сьогодні копати, йому треба їхати до Сані. Тільки що стояв біля мене і поїхав до Сані. Саня знаходиться 100 метрів вліво від трейлі. Саня – це те місце, де ніхто не копає. А Єгор – всі ті, хто не хоче копати. Три Єгора уїхало до Сані. Ось ці фігури, які поки що є в нас. Ви бачили тільки, як я пригав стол, що я пригав спайн. Це типу спайн, але тоді було ввечері, пізно, ніхто не знімав. Сьогодні, може, зніму. Потрібно зняти. І оцей, ось цей трансфер, який ми будуємо, почали будувати отакі. Ховати камеру і копати. Я вже копаю 20 хвилин. Єгор на сані до сих пор катається. Бля, не хочу нікого обсирати, типу. Єгора там оцю влада, але вони питали самі, коли допомогти, і я сказав. А коли приїхав, вони були тут, вони просто катались. А коли зайшла мова закопати, всі зразу смились на скейт-парк. Тобто не треба казати, що я хочу допомогти. І тоді ніхто на вас не буде гнати. Катайте собі там, де хочете. Пацан, не бігай по трамплінам! Пацан! По трамплінам не бігай! Ти радіуси портиш! Ти радіуси портиш, а то строю ти портиш ногами. Це для велосипеда. Для ровера, поняв? Що ви там, без байків? Так, нема. Ніхуя ж собі ти тут не строю. А чо один, що ви заняті? Пригав всю серію, до сюди доїжджав. Долітаю везде. Ага. Хватає по мокрому. Спасіння прийшло. Слава тобі, Господі. Привіт, пацани. Ну, якщо чесно, я, типу, мені якось все рівно копаю сам, просто спина болить і, типу, неприятно самому. Але зато дивись, я вже сформував приземку, типу. Ну, як сформував таку. Нормально зробив більш-менш. Зараз виліт треба доробити. З вашою допомогою виліт доробимо зараз.
з вашою допомогою. Я сьогодні на українській мові розмовляю. Поїхали, і мали такий стоїть, один остався, його застав, каже, будеш копати. І такий достає телефон, типу, хтось дзвонить, наушники. Да, алло. Ну зараз я типу під'їду там і уїхав, короче. Знаєш, хтось направляється, ви представляєте? На неізведаний остров хто-то їде. Ура! Ура! Один чоловік. Плюс. Це цей малий вроді горо брат. Чого там стоїш? Подивися. Ти ж мав покопати, сказав, під'їдеш. Ні, я тебе не заставляю, якщо не хочеш, не копай. Просто ти сказав, що будеш копати і уїхав. Якщо не хочеш, не копай. Точно хочеш? Бо я не хочу заставляти нікого. Камера в лісо сказав мені так. Дивись, обирай камеру. Хочеш копати? Точно? Ну добре. Саня, я даже копати не хочу. Але надо, блядь. Ну да. Спасибо, що поміг. Молодець. Забирай свій слово назад. Да, на боді сніму. Їди так трохи. Зробили, типу, почти виліт і вже приземка така, ух, класна, різка, висока. Хто не копає, тот не катає. Помагай нам, нас не хватає людей. От лопатки є. Грязний. Будеш грязний? Так, то бачиш, я теж. Дивись, вона вообще ідеально чиста, як глина. Дає нам продукти без мікробів. Я ще до баба їду. На пирожки? Так. На пирожки. До дівчини. А, до дівчини? Я думав, до баби. Ні, так я кажу. Це ж видно, блядь. О, таку красоту ми тут навели. Ще чуть-чуть. Цей Аган Ультимейт. Спотел, короче, чуть уже покопали. Горжусь, пацаны, вам. XZ24. Вылет сразу приземочка. Контрик и дальше. Поработали сегодня. Нормально, бич-менш. Можно теперь покататься. Всі побігли вже кататися. Поснімаю намагання, домагання столів. Макс, перша попитка за день, пробує проїхати. Ну пробують, пацани, молодці. Головне копати, а все остальне прийде з часом, з часом. О, бач як добре. Зато копав, значить лучший, саме лучший приїхав. Давай, покажи лучший результат. Ну, Макс. Ну, маєш. Блядь, дуже мокро, ще раз. Та блядь, йобаний стих. Ну на скорості, бо все мокре після дощу. Завтра поснімаємо і покатаємося. 4 дня йшов дощ, сьогодні дуже мокро. Важко кататися, але добре копати. І ми майже построїли трансфер. Завтра достроїмо і будемо пригати вже першу лінію. Де ваше ура? Завтра теж дощ? Блін, завтра теж дощ. Теж дещ передають. Дещ. Діщ. Діщ. Блін, трудно, блядь. Тому що я, блядь, десь грів, блядь, дівчик, що я можу бачити? Задовго, блядь, зубов, який, блядь, плював, блядь.
Я вдома, всі магазини закриті. І все, що я встиг собі купити, це... І все, що я встиг взяти, схватити, це нутелла і сок. Копаємо ми допізна, тому я не встигаю в магазин щось собі купити. Ух! Не успів, короче. Оце мало ще. Да, це мало. Найбільше. Неудобно знімати. Кажу, хто, короче, завтра прийде на трейлер копати. Всім нутелли, будь-які з нутелли безплатно. Цей варіант вживання неправильний. Потрібно, щоб нутелли було більше, чим товщина хліба. Слой нутелли, товщина нутелли. Peace.